слухали воєнний кабінет. Що ми робили, що ми робимо, що ми плануємо робити, і я кажу, що перший крок. Воюємо, думаємо, яка не має ні права, ні справедливості, ні зіку. Щодо визнання людей. Як відповідає мені Романович, ситуація участі її людей. Кожен. Просто не просто казати, а юридичну допомогу. 50 тисяч кожної родини, щоб ми завершили файлі, тобто підготовку до подання суду на Росії. Ми сподівалися, що вчора росіяни вимушені будуть виконати рішення Європейського суду з прав людини і надати нам всю необхідну інформацію. Ви знаєте, що вони це рішення не виконали. Сьогодні я дав доручення міністру закордонних справ терміново зв'язатися з Міжнародним комітетом Червоного Хреста в Женєві, і щоб Червоний Хрест відправив спеціальну місію для перевірки стану наших хлопців. Зараз ми обговорюємо декілька речей. Перше – це пакет азовських санкцій. Азовські санкції – це фізичні особи, які брали участь в агресії. Додатково ми аналізуємо і питання щодо запровадження санкцій проти російських портів і російських кораблів. Тобто, щоб не було жодного сумніву, що Росія за це заплатить високу ціну. І ми нічого на тормозах не спустимо.